Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Головні убори можна зняти. Владико святий, Царю небесний, всезажителю світу, яким премудро управляєш, Господи наш, що установив єси і став військовий для оборони держави і вітчизни. До тебе прибігаю і молю тебе. Допоможи мені добре сповняти мої обов'язки і всякі невигоди та прикрості мого стану терпеливо зносити. Дай мені безнастанну пам'ять про ту присягу на вірність батьківщині, яку я склав сьогодні. Дай мені в моєму серці любов і щире прив'язання до нашого українського народу. Безумовний послух добрим і справедливим наказам командирів, який у кожній справі є так потрібний. Дай мені, Господи, Ісусе Христе, ніколи не забувати про Твій пресвітлий приклад служіння, покори, доброти і любові. Хай Він завжди просвічує мене, щоб у дусі Твоєї науки я поводився з усіма, а передусім із моїми товаришами. Якщо б коли, Господи, я дослужився до вищого чину, тоді охорони мене від гордості, нелюдяності та невиправданої суворості супроти моїх підвладних. Пам'ять про Тебе, Господи, найбільшого Пана, якому я усім завдячую. Пам'ять про марноту цього світу, про смерть, що її кожної хвилини можу зазнати. Пам'ять про ту правду, що людина є порохом, але сотворена на Твій образ та подобу, нехай ніколи мене не покидає, а спонукає до життя чесного, побожного в моєму стані, до приязного ставлення до інших людей. Нехай найсвятішими будуть мені передовсім Твої накази, ангел, охоронитель, нехай стереже мене, щоб не зійти з дороги Твого святого закону. Нехай охороняє мене від безбожного і розпусного життя. Допомагає мені заслужити Твоєї святої ласки. Якби раптом наказ очільника моєї держави за Твоєю волею, Господи покликав мене до справедливого бою проти ворогів України, тоді, о добрий Боже, запали моє серце відвагою і хоробрістю вірного слуги Твого. Будь нам тоді заступником, охоронителем, визволителем і даруй перемогу. Нехай думка, що я борюся за дорогу вітчизну, стою зі зброєю в обороні справедливості, кріпить мої сили і підтримує мій дух. А якщо б я життя своє мав віддати на полі бою, тоді, о Господи, примилосердний, не залиши мене в годину смерті, подай мені ласку і прости мені всі відомі і невідомі гріхи мої. Прийми тоді мою душу і даруй мені Царство Небесне. Амінь. Почувши ці слова молитви, я хочу сказати, що сьогодні усі ми, уся Україна покладає велику надію на вас. Ми вітаємо вас із прийняттям присяги на вірність українському народу. Я бажаю усім вам Давидової сили і Соломонової мудрості. Постарайтесь бути гідними синами нашої батьківщини. А зараз я хочу надати слово священнику, який був з вами всі ці дні, отцю Павлу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Господи Ісусе Христе Боже наш, прийми усердне моління наше і благослови добрий намір і діло рабів Твоїх, всіх бойців, що приймають сьогодні присягу і всіх присутніх, щоб успішно розпочати, без всякої перешкоди на славу Твою завершити, тим, що трудяться, сприяє діла руїх неправ,
до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби Твоє воє, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вітаю вас, дорогі бійці наші, наша гордість з прийняттям присяги сьогодні. До вас приїжджав ще в середу, перед тим, як ви готувалися, отець Іван з Криму, з Перевального, і говорив, як пасічник, він казав, що коли вулик залітає бджола з іншого вулика, то оскільки бджоли працюють злагоджено і знають своїх, то цю бджолу викидають. Я бажаю вам великої мудрості і великої однодушності, і великої прозорливості, щоб ви відчували, де ваш ворог є. Всередині вашого серця, найперше, і ззовні, щоб ви чітко могли ідентифікувати і були завжди оборонцями нашої ненької України. Хай Господь сподобить нас, щоб у нас створилася єдина помісна церква, яка би народила би безліч хороших капеланів, патріотів для наших частин, які би могли укріплювати вас і в моменти військової небезпеки, і в моменти буденного життя, і тільки так ми переможемо. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу! На завершення цієї нашої спільної молитви закінчимо Господньою молитвою. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ось наразі немає ще одностайності, чи треба стояти в кашкеті, чи без, коли його одягати після молитви. Так що я думаю, що сьогоднішній день він характеризує загальний стан речей в Україні, такий метафоричний образ того, як людьми складається присяга на вірність Україні, в той час, коли не всі розуміють, що воно таке та Україна, якому саме треба складати присягу. І де той ворог, про якого так слушно сказав священник? По-перше, всередині, ясно, що всередині є у нас кожного свій власний маленький Янукович, який нас спокушає до якихось не дуже гарних вчинків. Але зовні достатньо таких віддзеркалень цього внутрішнього ворога. І дійсно потрібна мудрість, щоб розрізнити. Трохи смішно дивитися на строплення, але щось в цьому є. Взагалі хочеться вірити, що у всьому щось є, і в цій присязі щось є, і в цих словах про вірність. До слова запрошується заступник міністра внутрішніх справ Величкович Микола Романович. Ага. От ми дізналися. Шановні друзі, сьогодні у нас велике свято. Сьогодні наші побратими, які першими прийшли на Майдан, щоб захистити не лише права, але просто захистити наших людей, їхнє життя. Сьогодні вони
Сьогодні вони прийняли присягу. Наші друзі, які першими були на Майдані, сьогодні вони першими приймають присягу, коли відчули загрозу для української держави, вони першими зголосилися до Національної гвардії. І сьогодні усі ви до свого титула члена самооборони гордо можуть додати, що є гвардієць Національної гвардії. Дуже скоро ваші знання і вміння, які ви здобували протягом останніх тижнів, будуть затребовані, тому що ворог біля нашого кордону. Слава Україні! До слова запрошується народний депутат Верховної Ради України Порошенко Петро Олексійович. Слава Україні! Героям слава! Дорогі бойові побратими, я вас щиро вітаю з прийняттям присяги українському народові. Цей день не завжди увійде не лише в вашу особисту історію, бо кожен чоловік, який служив, пам'ятає день своєї присяги. Цей день назавжди війде в історію України. Бо це день прийняття присяги першого елітного батальйону відродженої Національної гвардії України. Батальйону, який вийшов з Майдану. Батальйону, де ви пліч-опліч боронили країну від дуже страшного і потужного внутрішнього ворогу. Від тирана, від бандитів, від корупціонерів. І ви разом з тисячами, мільйонами українців, і не тільки українців, врятували країну і внутрішнього ворога перемогли. Я вас щиро всім вітаю. Ми завжди маємо пам'ятати ту ціну, яку український народ заплатив за цю перемогу. Ми завжди маємо пам'ятати наших побратимів з Небесної Сотні, які віддали найцінніше, що в них було, своє життя. І зараз з Небес дивляться на нас. Ми маємо пам'ятати про них, пам'ятати відповідальність перед ними. І вони боронять нас і допомагають Україні. Ми завжди маємо пам'ятати ті рокові помилки, які українська держава двічі здійснила в минулому сторіччі.